Зараз ми розпочинаємо виступ народного депутата Сергія Лещенка разом з представником громадської спілки Всеукраїнська аграрна рада Олександром Сліпченко. Будь ласка. Доброго дня, шановні громадяни України. Доброго дня, телеглядачі. Цей брифінг присвячений такій історії, яка не повинна мати місця в Україні, де йде боротьба з корупцією, де оголошено курс на деолігархізацію. Насправді всього цього немає, а ми маємо просто змову керівництва держави, олігархів, корупціонерів. І ви все це знаєте, на своєму житті відчуваєте. Виглядає так, що історія, про яку ми сьогодні розповімо, вона дозволить відомому українському олігарху, в'язню, якого хоче давно ФБР США до себе на територію Америки забрати, людина, яка не може виїхати з Австрії нікуди, тому що видано міжнародний ордер на його розшук. Це прізвище Дмитро Фірташ. І ця людина вирішила покрити свої борги перед російськими банками, перед Газпромбанком за рахунок українських аграріїв. До мене на депутатському прийомі звернулась Всеукраїнська аграрна рада, і ми маємо представника цієї ради, Олександр Сліпченка, поряд зі мною на цьому брифінгу, з історією, яка, звичайно, вражає. Йдеться про те, що використовуючи вже нову українську владу, Дмитро Фірташ фактично зробив так, що українські аграрії переплачують за всі добрива, які вони змушені купувати, за азотні добрива, зокрема про закарбамід, за карбамідно-аміачну суміш, тому що рішення Міністерства економіки, яке відбулося буквально минулого місяця, ще й місяць не минув, 18 травня цього року, міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі під головуванням першого віцепрем'єра -міністра економічного розвитку Степана Кубіва, вони ухвалили рішення про те, що Україна вводить спеціальне мито на вивезення аміачної селітри, яка діє з 2014 року, а також на карбамід та карбамідно-аміачну суміш в розмірі 31,84%. І це мито починає діяти вже з цього місяця. Це значить, що всі українські аграрії, малий і середній бізнес будуть нести додаткові витрати. Вони будуть витрачати обігові кошти для того, щоб задовольнити апетити Фірташа, який пов'яз у боргах перед російськими корпораціями, перед російською державою, для того, щоб він міг розрахуватися по цим боргам. Україна ввела це спеціальне мито, і фактично українські аграрії позбавлені можливості імпортувати відповідні мінеральні добрива з-за кордону і змушені це робити тепер, купувати це в Фірташа за високими, надвисокими цінами і допомагати йому вийти з-під боргової кабали. Я передаю слово пану Олександру Сліпченку. Він пояснить на своєму прикладі, на прикладі Всеукраїнської аграрної ради, яка об'єднує малий та середній агробізнес, де немає великих олігархічних агрохолдингів, де є той самий малий бізнес, який підтримує українську економіку і українську демократію, про те, як потерпає це індустрія фактично зараз від того, що українське міністерство економіки вирішило зіграти з Фірташем в піддавки. Дякую, пане Сергію. Доброго дня, шановні народні депутати, представники засобів масової інформації. Мене звати Сліпченко Олександр. Я представляю громадську спілку Всеукраїнська аграрна рада. Хочемо звернути вашу увагу на ту критичну ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день на українському ринку азотних добрив. На сьогоднішній день ціни на внутрішньому ринку на карбамід значно перевищують світові. І це перевищення складає близько 52%, що становить $98 в еквіваленті за тонну продукції. На карбамідно-аміачну селітру це перевищення цін на внутрішньому ринку складає більше, аніж 101%, а це становить більше, аніж $124.5. І аміачна селітра на внутрішньому ринку на сьогоднішній день її ціни переважають світові більше, аніж на 55%, і це становить $87. Це безпрецедентна ситуація для ринку азотних добрів, які складають 30% собівартості рослинницької продукції. Такої різниці між внутрішніми цінами і цінами зовнішнього ринку немає в жодній країні світу. А ми, аграрії, змушені в цьому жити, більше того, конкурувати з аграріями інших країн, з тими ж самими російськими, у яких, на превеликий жаль, ціни на внутрішньому ринку набагато нижчі, аніж у нас. Як відбувалася ця історія? Ну, скажу, що українські сільгоспвиробники переплачують за азотні добрива вже починаючи з 2015 року, коли представники компанії «Остхем»
якою володіє пан Дмитро Фірташ, звернулись до міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі з вимогою ввести антидемпінгові заходи чи мита до аміачної селітри. В результаті чого дане рішення було прийнято і ціни на аміачну селітру, до речі, потрібно сказати, яка відбулася дивна історія. Коли ціни запроваджені були антидемпінгові виходи на аміачну селітру, а ціни на внутрішньому ринку почали зростати як на карбамід, так і карбамідно-аміачну суміш. І подекуди ці ціни, їх, скажімо, рівень відносно світових цін перевищував 15-20%. При цьому звертаємо вашу увагу на те, що вітчизняні підприємства, виробники азотних добрив продовжували експортувати свою продукцію на посвітових цінах. Тобто мова йде, що цю продукцію, яку вони реалізовували на експорт, вони продавали по ціні, яка була набагато нижча, аніж ця ж сама продукція реалізовувалась на внутрішньому ринку. Тобто, в принципі, такого бути не може, але в Україні було саме так. І цей весь час український монополіст у виробництві азотних добрив, а саме компанія «Остхем», якою володіє пан Дмитро Фірташ, отримувала монопольний прибуток за рахунок якраз українських аграріїв. Але і цього їм виявилося замало, і в 2015 році вони знову ж таки звернулися до міжвідомчої комісії з міжнародної торгівлі стосовно того запровадження антидемпінгових мит тепер уже на карбамід і карбамідно-аміачну суміш. І врешті-решт 27 грудня 2016 року таке рішення було прийнято. Єдине, чого добилися аграрії, це те, що рішення було прийнято, проте в силу воно не вступило. Проте в рішення воно не вступило, але ціни продовжували зростати. І так уже внутрішні ціни на аміачну селітру і на карбамід перевищували світові на 20%, а на КАС на 35%. Після цього в березні місяці 2017 року Дмитро Фірташ, отримавши передплату від українських аграріїв за азотні добрива у розмірі 1,7 мільярда, зупиняє свої підприємства. Таким чином аграрії не отримали тих азотних добрив, за які фактично ними були вже сплачені кошти. В результаті ціни продовжують зростати, і їх ріст, як я вже казав, досягає на сьогоднішній день максимально космічних розмірів – 50-100% в залежності від різних видів добрив. Не дивлячись на це все, міжвідомча комісія з міжнародної торгівлі 18 травня 2017 року приймає таке рішення і запроваджує антидемпінгові мита на КАС і на карбамідно-аміачну селітру і карбамід. Причому рішення це було не просто те, яке мало на меті вступлення в силу попереднього рішення, а це було змінене рішення. Була тепер диференційована ставка для всіх російських виробників в розмірі 31,84. Повинні сказати, що раніше ця ставка була диференційована для кожного виробника, і вона залежала якраз безпосередньо від демпінгової маржі підприємств-виробників. Яким чином? Насправді ми вважаємо, що дане рішення є незаконним, адже насправді міжвідомча комісія порушила діюче законодавство, коли відповідно діюче законодавство антидемпінгові мита не можуть перевищувати демпінгові маржі безпосередньо підприємств виробників. Дане рішення також є і яке не витримує національного виробника, адже на сьогоднішній день аграрії змушені протягом 5 років переплачувати за азотні добрива, і ця переплата, скажімо так, вже в 2015 році складала 4 мільярди гривень, а в 2017 році ця переплата, якщо ситуація не зміниться, буде складати 7 мільярдів гривень. Тому ми, отримавши це звернення від Аграрної ради, Асоціації свинарів України, Асоціації виробників молока, з вимогою, щоб це рішення було переглянуте, щоб була введена не єдина, а диверсифікована
розмір мита, і щоб антимонопольний комітет нарешті дав відповідь на питання, чи є Фірташ монополістом на ринку азотних добрив в Україні, і чому звернення, яке вже 2 роки лежить в антимонопольному комітеті від інших підприємств України щодо статусу Фірташа на рівні на ринку мінеральних добрив, досі не отримало жодної оцінки. Цим зверненням ми підкріплюємо так само наш депутатський запит, який буде направлено цього тижня до відповідних органів української влади. Дякую за увагу, і ми продовжуємо контролювати ситуацію з тим, щоб не дати українським олігархам, які розграбували українську державу за рахунок корупції на газовому ринку, продовжити тепер грабувати українських аграріїв. Дякую за увагу. Я вам дякую за інформацію.